Обирати запобіжний захід офіцеру Збройних сил України, який п'яним наїхав на курсанток на території військової частини, мали ще півтори години тому. Та засідання не розпочалося й досі. Чому, знає кореспондентка 5-го Валерія Павленко, вона на зв'язку зі студією. Валерія, то чому затягують засідання і що тобі відомо станом на тепер? Аня, буквально орієнтовно о 5-й годині ми почали вже дуже спілкуватися з прес-службою Шевченківського суду, де, власне, мали би вже обирати запобіжний захід для вчорашнього горе-водія. Втім, з 5-ї години нам повідомляли про те, що судове засідання мало би розпочатися о 5:30, тобто 17:30. Втім, до нині, тобто до 7-ї години, саме судове засідання не розпочалося. Як нам пояснюють, нібито у головуючій суді, яка має розглядати це ж судове під час судового засідання, вона має ще перед цим кілька засідань. Орієнтовно, це ще два засідання. Втім, скільки ж по часу це може тривати, нам не можуть пояснити, нас не можуть зорієнтувати в часі. Нині нас пускають до Шевченківського суду. Навіть представників журналістів вже запустили до зали суду, тобто ми вже очікуємо як початку судового засідання. Втім, досі в залі не перебуває підозрюваний, до ось немає ані адвокатів, ані прокурорів. Ну, принаймні, ми їх не бачили, поспілкуватися ми з ними ще не могли. І ось до нинішнього моменту, тобто вже півтори години, ми як очікуємо, це ж початку судового засідання. Втім, у котрій відбудеться, що буде далі, поки що невідомо, нас не можуть зорієнтувати, Аню.